Всім привіт! До вашої уваги лот під номером 301-58. Це колонки від бренду Lidl. Ось такого вони. Дуже зручні. Вони ось тако не відштовхуються. Також є ось така колонка. Маленька, дуже зручна. Також є ось такі маленькі колоночки. Жовті та рожеві. Цього в лоті буде 33 штуки. Сам лот буде коштувати 1660 гривень, а собівартість однієї одиниці, тобто колонки, всього 50 гривень. За деталями звертайтесь до наших менеджерів, а також на наші вайбер-канали. Всім дякую!